Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головне. 70 виборчих дільниць Тернополя на 17 годину отримали сьогодні канцтовари та організаційні матеріали для забезпечення виборчого процесу на суму майже 44 тисячі гривень. 4232 особи склали сьогодні пробне ЗНО на Тернопільщині з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. Акцію «Тернопіль проти контактних зоопарків» провели в Тернополі на вулиці 15 квітня 5А. Виборчих дільниць Тернополя на 17 годину отримали сьогодні канцтовари та організаційні матеріали для забезпечення виборчого процесу на суму майже 44 тисячі гривень. Загалом закуплено канцтоварів на 53 тисячі гривень, повідомив голова Тернопільської ОВК Василь Михальський. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Видавати канцелярське приладдя та організаційні матеріали розпочали о 10-й ранку. На 11.30 їх отримали представники 24 з 85 дільниць. Ми сьогодні одержували канцелярські прилади, все одержали по списку. Одержали лампочки для освітлювання кабінок, салфетки, скотчі для заклеювання, вже бюлетнів для сьогодні, потім ручки. Штемпельна краска, клей, скрепки, степлер, ножниці, олівці. Все одержали, що потрібно для роботи дільниці. Ще не одержали ми тканину, тканина на днях буде. Сьогодні ми отримали папір, скоби до степлера, степлер, лінійки, ножиці, туалетний папір. Всі необхідні предмети, які нам потрібні для голосування. Ручки, олівці. На мою думку, недостатньо буде скобів до степлера. А решту всіх канцтоварів має вистачити з головою. Станом на сьогодні можу сказати тільки одне, що практично все, що передбачено по актах, ми видаємо. Тобто ніяких моментів з приводу того, що чомусь чогось не вистачає, слава Богу, немає. Дільниці всі отримали попередні списки виборців, що дуже важливо, щоб громадяни вони бачили, чи вони є в списках. Отримали дільничі виборчі комісії, голови, заступники, секретарі і члени дільничих виборчих комісій посвідчення. Зараз здійснюється ще по деяких кандидатах заміни, бо тому що є люди, що хворіють, їдуть за кордон. Тому ми в межах кандидатів від подання від суб'єктів ми здійснюємо заміни. Ми повністю забезпечуємо дільничі виборчі комісії матеріально-технічним забезпеченням. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. У Тернополі діє 85 виборчих дільниць. Найбільша дільниця налічує 2488 виборців, а найменша – 160. 4232 особи склали сьогодні пробне зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. В обласному центрі тестування пройшов 1991 учасник. Пробні іспити в області відбулися у 24 пунктах тестування – у всіх райцентрах і містах обласного значення. У Тернополі тестування склали в 11-й школі, 16-й, 20-й, 21-й, 24-й, 26-й, 27-й і 29-й. Школі. З учасниками тестування з історії України, які складали його у 24-й школі, спілкувалися наші журналісти. О 10-й ранку на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 24 збираються школярі. О 10-20 відкривають навчальний заклад. Тут сьогодні складають тестування 243 осіб, повідомила відповідальна за пункт тестування загальноосвітньої школи номер 24 Галина Яворська. За її словами, 63 осіб здають історію України, 135 – математику і 45 – географію. Здаю сьогодні географію. Дивився, проходив онлайн ЗНО з географії кілька разів і думаю, що там нормально. Складні – це найбільше в задачах географічних, наприклад, визначити довжину річки або там похил річки, наприклад, координати, які знайти, а так, то ніби все зрозуміло. Готувалася вже більше року, тому що я відвідую репетиторство з історії і з української мови. Напевно, найважчі запитання – це по Радянському Союзі, радянізація, а найлегші – це Перша, Друга світова війна. На пробне зовнішнє незалежне оцінювання заплановано біля 60 питань. Частина з них потрібно вибрати з 4 одну правильну відповідь, частина на відповідність і послідовність. Готувався до ЗНО 4 місяці, напевно. Найважчі запитання
роки до Першої світової війни, а найлегші після Другої світової війни. Розпочалися пробні іспити об 11-й годині. Тестування з історії України і географії тривало 150 хвилин, з математики – 180 хвилин. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини. Тестування з історії України в області сьогодні склали 1440 осіб, у Тернополі – 615. До проведення ЗНО в області залучили 894 педагогів, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Перевірити, наскільки успішно учасник склав іспит, можна буде 29 березня на персональній сторінці на сайті оцінювання якості освіти. Минулої суботи провели пробне тестування з української мови і літератури. У ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбувалося воно також у 24 пунктах тестування. До його проведення залучили 800 педагогів. Основне ЗНО триватиме з 21 травня до 13 червня. Зовнішнє незалежне оцінювання, іспит для вступу до вишів за допомогою тестування по всій Україні було започатковане у 2008 році. ЗНО ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів та провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шенюк. Акцію «Тернопіль проти контактних зоопарків» провели сьогодні в Тернополі на вулиці 15 квітня, 5А. Там проходить виставка тварин. Участь в акції взяли члени громадських організацій «Вірне серце», «Вірні друзі», «You Animals». Всього 13 осіб. Акцію провели, щоб привернути увагу громадськості до проблеми жорстокого поводження із тваринами. Про це повідомила організатор Людмила Чеховська. Підтримати акцію «Тернопіль проти контактних зоопарків» тернополянин Максим Дружинін прийшов разом з дружиною та сином. Ми прийшли з дружиною, з дитиною для того, щоб підтримати, допомогти людям зрозуміти про те, що ми можемо жити в гармонії з навколишнім світом, для того, що розваги можна висувати мирні, такі, щоб всім було зручно і від того не страждали тварини. Організатор заходу Людмила Чеховська розповідає, акцію організували через те, що у Тернополі порушують заборону на мобільні розваги з використанням диких та екзотичних тварин. В місті Тернопіль діє локальна заборона на мобільні розваги з використанням диких та екзотичних тварин. Згідно рішення Тернопільської міської ради від 8 серпня 2018 року. Відповідно до Тернополя нещодавно приїхала виставка з дикими та екзотичними тваринами. І на місце події наші активісти викликали вже поліцію, була складена заява. Зараз, власне, перевіркою виставки займається поліція. Аби отримати коментар організаторів виставки, ми піднялися на другий поверх торговельного комплексу «Райцентр», де утримують тварин. Чоловік, який назвався зоотехніком Миколою, на територію виставкового приміщення нас не впустив і коментувати ситуацію відмовився. Я не хочу нічого говорити вам на камеру, зачем мені зніматися? Я ж актер чи що? Подивитися на диких та екзотичних тварин прийшла сім'я Крикавських з Тернополя. Врахую, що це нема такого там страшного щось, що... Щоб діти побачать, багато діток в Тернополі практично не бачать кроликів в звір. Їх все одно жалко, бо вони в клітці сидять з цілими днями. Уявіть себе на місці тваринок, так не цікаво просто сидіти в клітці, на них дивляться, беруть в ручки. Організатор в акції Людмила Чеховська каже, відвідувати контактний звіринець небезпечно. Це є і пряма небезпека для здоров'я дітей. Дуже часто документи щодо тварин, дані про їх щеплення не відповідають дійсності. І, як знаємо, на момент приїзду поліції на дану виставку організатори не змогли забезпечити документи на тварин і дані про їхні щеплення. Учасники акції роздали перехожим листівки з інформацією про те, чому не варто відвідувати контактний звіринець. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Акцію «Тернопіль проти контактних зоопарків» у Тернополі проводять вперше. Естафету планують передати Івано-Франківську. Це наступне місто, у якому представлять мандрівну виставку диких та екзотичних тварин. У ці хвилини тиха вечірка відбувається в обласній бібліотеці для дітей. 25 учасників у навушниках розважаються, слухаючи українську музику. Це захід для молоді, який проводять, щоб популяризувати відвідування бібліотеки, показати, що у книгозбірні також може бути весело.
Тиху вечірку організовують пластуни, повідомила одна із них Марта Нагорнюк. За її словами, цей захід одночасно зараз триває у 23 містах України. І в Тернополі триває третій день чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2004 року народження. У ньому беруть участь 6 команд – із Дніпра, Харкова, Києва, Острога, Львівської області, Білої Церкви і Тернополя, повідомив заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. На цих фото – гра команд Києва і Тернополя. З рахунком 0-3 виграли господарі – тернополяни. І також сьогодні зіграли Харків-Острог із рахунком 2-1, Біла Церква-Дніпро 3-0, Київ-Харків 2-1. Сьогодні ще зіграють Острог-Дніпро та Тернопіль-Біла Церква. Вчора грали Київ-Харків з рахунком 0-3, Київ-Острог зіграли з рахунком 3-0, Біла Церква-Харків 3-0, Тернопіль-Дніпро 3-0. Каже Володимир Газелишин, фінальний тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» проходить в Тернополі. Уперше нагороджуватимуть переможців 24 березня о 16 годині. На відкритих обласних змаганнях із шашок – диво-шашки. Серед школярів 2005 року народження і молодших перше місце виборола команда із села Ласківці Теребовлянського району. Друге місце – команда із села Соколів Теребовлянського району. І третє місце здобула Тернопільська школа-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука. Про це нам повідомив начальник відділу фізкультурно-масової роботи Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Павло Рудницький. Турнір відбувся сьогодні в тернопільському шахово-шашковому клубі «Авангард». Участь брали 6 команд – гравці з Теребовлянського, Шумського районів і з Тернополя. І на цьому у мене все. Наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль і на UA Тернопіль в Ютубі. На цьому у мене все. Вдалого вам настрою і до зустрічі.